Після нападу на стадіоні у Манчестері заходи безпеки посилили у Франції. Ще більше пильнують спецслужби у Ватикані та Римі. Там чекають на візит Дональда Трампа. Як відреагували на атаку в Британії політики та артисти, розкаже Дмитро Євчин. Після нічного нападу в Манчестері посилили заходи безпеки у Римі та Ватикані. Завтра для зустрічі з папою римським сюди прилетить Дональд Трамп з дружиною та дочкою. Нападників у Британії президент США назвав, цитата, диявольськими лузерами. Міністерство внутрішніх справ Франції підвищило заходи безпеки під час усіх масових заходів із великим скупченням людей. Висловлюю нашу солідарність британському народу. Ми вже дали додаткові інструкції нашим поліцейським, вказівки, пов'язані із захистом людей під час масових спортивних і культурних заходів. У соцмережах співчуття висловили чи не всі єврочиновники топ-рівня. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер написав, що брутальна атака в Манчестері розірвала його серце. Голова Євроради Дональд Туск, що усі його думки з жертвами теракту, а президент Європарламенту Антоніо Таяні зазначив, що шокований. Про нічне жахіття в Манчестері говорила Ангела Меркель. Канцлер Німеччини пообіцяла будь-яку підтримку Британії. Це немислимо, коли хтось використовує концерт, щоб убити та покалічити десятки молодих людей. Мої глибокі співчуття усім постраждалим, а також їхнім родичам, які, звісно, у горі та розпачі. Ми вже працюємо з нашими британськими друзями, щоб запобігати таким нелюдським вчинкам. Народи Британії, Німеччина на вашому боці. В Іспанії хвилину мовчання влаштував прем'єр країни Маріано Рахой. Разом із ним пам'ять загиблих вшанували усі високопосадовці країни. Рішуче засудив атаку і президент Туреччини. Туреччина поділяє скорботу Великої Британії та її громадян. Загинули 22, 59 поранені. Це попередні дані слідства. Ми разом із Британією боротимемося з тероризмом та допомагатимемо іншим країнам. Насилля у Манчестері засудили селебритіс. Крістіна Агілера та гурт Rolling Stones написали на своїх сторінках у соцмережах, що співчувають жертвам теракту та їхнім близьким. Схожі повідомлення залишили Pink, Taylor Swift, Justin Timberlake, Celine Dion та гурт Bruno Mars. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер.